Ще вчора він називав її московською зозулею, а вона його у відповідь – чихуахуа. І при будь-якій можливості вони поливали один одного брудом. Проте, коли їх політичні інтереси пересіклися, вони обидва від цього бруду відмилися, обнялися і про все забули. Союз Юлії Тимошенко та Олега Ляшко, який здивував всю країну, зайвий раз підкреслив безпринципність наших політиків. Куди йдемо? Тандем зозулі та чихуахуа в нашому сюжеті. Він за кермом, вона поруч на пасажирському сидінні. Друзі, вітаємо. Ми зараз на Чернігівщині. Чудова Чернігівщина разом із Юлією Тимошенко. Олег Ляшко разом з Юлією Тимошенко разом вирушили на Чернігівщину. Наше об'єднання для того, щоб зупинити розвал країни. Юлія Володимирівна знімала себе догори ногами. І зараз, коли ми з Олегом побули тут, послухали людей, ми будемо ще з новою силою зупиняти цю реформу Порошенка-Супрун. А Ляшко постійно питав дорогу у якогось Валєри. Валєра, куди їхати? А все для того, аби повернути Олегу Ляшку депутатський мандат. У нас вибори в 208-му окрузі. Тимошенко продемонструвала величезну мудрість і величезну доброту свого серця, коли підтримала мене. Попри постійний обмін компліментами під час політичних ігрищ. Я дуже злий на Юльку, яка ця московська зозуля, одягнена в українські вишиванки. Чихуахуа, розумієте? Не бобіків, які тявкають за його вказівкою. Московська зозуля та чихуахуа сьогодні вирішили об'єднати свої потужності. Адже у лідера радикальної партії з'явилась можливість знову потрапити до парламенту. У мене були непрості стосунки з Валерієм Давиденком. В кінці травня було знайдено мертвим тіло нардепа-мажоритарника Валерія Давиденка, який представляв у Верховній Раді 208 округ, що на Чернігівщині. Ми цей округ нікому не віддамо. Я піду на цей округ і виграю вибори. Тому що... Перше, всі люди хочуть, щоб Ляшко був у парламенті, тому що рада без Ляшка, як село без церкви, або як жінка без сраки. 2012-му Ляшко потрапив до парламенту саме через цей округ. Центральна виборча комісія призначила вибори народного депутата у 208-му окрузі на 25 жовтня, які було вирішено провести одночасно з місцевими. Тіло людини не встигло охолоти, вони вже на живому місці починають розказувати про політику. Та хай хоч 9 днів пройде. Проте вже за тиждень столик на двох і Ляшко чаює разом з Тимошенко, скоріш за все обговорюючи майбутні політичні перспективи. Для чого вони роблять таку колаборацію, а не за скільки вони роблять таку колаборацію? От я не думаю, що Юлія Володимирівна так добровільно після цих кремлівських зозуль, там як ще Ляшко її обзивав останніми словами в свій час, що вона погодилась на об'єднання з Ляшко. Історія їх стосунків досить тривала. Саме через список партії «Батьківщина» Юлії Тимошенко Ляшко вперше став народним депутатом 5-го скликання, ще у 2006 році. Через список «Батьківщини» зайшов і у 6-те скликання. Вже у 7-ме зайшов як мажоритарник по 208-му округу і повірив в себе. Лиса драна, ти що собі дозволяєш? Останні парламентські вибори викинули Олега Ляшка за борт Верховної Ради. Тому можливість повернутись політик навряд чи упустить. І боротьба за 208 округ буде запеклою. Вже сьогодні його знову нестерпно хвилює доля Чернігівщини. І майже кожен допис в соцмережі пов'язаний саме з 208 округом. Рідна Чернігівщина, свята українська земля. Це моя рідна Чернігівщина. Зачарована Десна та Лалаївка. Люди не хочуть відпускати. Окрема вдячність керівнику районного штабу. Проте чи варто наступати на ті ж самі граблі? Адже головне, чим відзначився Ляшко за 13 років політичної діяльності, так це те, що привів корову під парламент. Не бійся, моє сонечко, хороше. Цілував український чорнозем з трибуни постійними сварками та бійками. Є якась чи то політична доцільність, чи то є якийсь спільний, умовно кажучи, спонсор, який фінансує цей проект, і тому батьківщині це вигідно сьогодні. Останнім часом Ляшку приписують тісну дружбу з олігархом Ринатом Ахметовим, який нібито фінансує ляшківську політсилу. Невже союз Юлії та Олега означає, що ці два політики грають в політичній команді Ахметова?